Для ювілярів під Гайцах організували товариський марш з ветеранами «Ниви Тернопіль». Команда Юрія Черниця та Юрія Мороза в білосиній формі. Перша половина зустрічі супроводжувалася атаками з боку обох команд. Наприкінці першого тайму гравець під гаєцької команди Тарас Тирчак відкрив рахунок. Зараз розпочався другий тайм. 50-річний Юрій Чернець каже, за футбольну кар'єру забив понад півсотні голів. Футбольна кар'єра розпочалася тут, на цьому стадіоні. Від маленького такого, з першого класу, займався футболом. Тут грала Нива, я був як молодий, за воротами подавав м'ячики. Грав за монастирський колос на область, грав за Підгайці. Чоловік розповідає, найбільше пишається тим, що у 2005 році став чемпіоном області. Зараз футболіст продовжує грати і вчить цьому свого онука. Кожної неділі на 12-ту годину бігаємо тут на стадіоні з ветеранами, з молодими. Так що я футбол не покидав і до сьогоднішнього дня. На ювілейний матч прийшли півсотні вболівальників, розповів футболіст. Завжди у нас вболівальників є багато. І дощ, і сніг. Вболівальники завжди йдуть на футбол і вболівають за свою команду. А це Юрій Мороз. Чоловікові виповнилося 60 років. Футболіст каже, у 16 він став воротарем футбольної команди «Старе місто», яка грала за Підгаєцький район. Після цього його взяли у Ниву. В Бережанах стадіон був на ремонті, і в Підгайцях зробили команду на область. І звідси почалося все. Потім вже область, на Україну почали грати, потім вже Бережанську Ниву запросили. Чому я не пішов далі? Тому що в 79-му році весною я пішов в армію. Юрій Мороз розповідає, коли став воротарем, мав ріст 1,78 м. Каже, голкіпери зазвичай вищі, тому мусив більше тренуватися. Воротар – це є одна помилка, і команда летить. Краще було б грати в полі. А тут більш відповідальність, тому що зловиш гаву одну і все. Завершилася з рахунком 4-3 на користь господарів поля. Організатор матчу та гравець Підгаєцької Ниви Петро Калиняк каже, такі ювілейні матчі для футболістів організовують у Підгайцях з 2000 року. Про цьогорічних ювілярів розповів таке. Один з них, воротар 60-річний, грав з нами до 90-го року ще й за Ниву Бережани. Ми грали на першій з України. Ми завжди були разом. А другий ювіляр, 50 років, він став під моїм керівництвом, коли я був тренером у 2005 році, він став чемпіоном області по другій групі. Це Юрій Чернець. Мирослава Західна, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.